друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У Запорізькій області російські окупанти накрили один одного дружнім вогнем, як повідомляє телеграм-канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на два джерела в російському генштабі. Російські загарбники накрили артилерією своїх. Інцидент нібито стався неподалік Роботиного. Група російських окупантів переодягнулася у форму ЗСУ і намагалася зайти у тил українських військ. Втім, російський дрон зафіксував групу, ідентифікував окупантів воїнами ЗСУ, передав координати російській артилерії, а та розгромила диверсантів удах. Через неузгодженість дії дружнім вогнем було вбито 32 особи. На цьому лихо не закінчилися. Після удару ворог, тобто Сили оборони України, виявив позиції нашої артилерії та накрив її касетними снарядами. Ще 19 людей загинуло, є багато поранених, зокрема тяжко. Пише канал. Винуватцем трагедії став командир, який змусив військових переодягнутися в українську форму і нічого нікому не сказав. Відразу після удару артилерії по своїх він зрозумів, що накоїв, і дезертував. Із позиції його зараз шукаю. Ворог почав тиснути сильніше, тому на фронті почастішали випадки таких неузгоджених дій, розповіло одне з джерел. Нерідко остаються побутові перестрілки між окупантами. Як повідомляв полковник Олександр Матузяник, такі перестрілки та дружні вогоні між росіянами допомагають нищити армію РФ. Як я вже сказав, побутові перестрілки між підрозділами РФ не поодинокі, час від часу трапляються. Наприклад, під час тимчасової окупації території на Сумщині ворожі підрозділи не поділили між собою шашличну і влаштували бій. Це свідчить про відсутність дисципліни та порядку у російських військах та про неможливість командирів вчасно впливати на ситуацію. Але періодично деякі російські підрозділи потрапляють ще й під так званий дружній вогонь, тобто обстрілюють одне одного з артилерії та мінометів, і це вже сигнал того, що противник часто не володіє оперативною ситуацією, не знає про дії сусідніх підрозділів, має проблеми в координації спільних дій та подекуди дезорієнтований. Такі випадки також відомі, і про них Генеральний штаб повідомляв. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!